партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь програму «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк. Про головне для церкви та для країни у цьому році говоримо із владикою Михаїлом, митрополитом Луцьким і Волинським Православної Церкви України. Вітаю вас, і Христос народився. Славім Його. Владико, нині кожен, якщо береться описувати 2022 рік, то перш за все згадує про війну. Про що згадаєте ви, згадуючи цей рік? Цей рік дійсно був для нас неочікуваний в цих подіях, бо, напевно, кожен із нас не вірив, що це можливо. Тобто розум наш говорив, так, може це статися, все інше єство казало, та ні, ну це не серйозно, 21 століття, яке пряме вторгнення, там, якісь інші військові дії. Але мені приємно, що наша спільнота, спільнота українців, волинян, безпосередньо парафіян, настільки духовно зріла, що у нас стид переміг страх. Стид – це властивість совісті, а совість – це закон Божий, який написаний на скрижалях нашого серця. І тому ті, хто мав чисте серце, здорове серце, ті пішов зразу на захист нашої неньки України. І ми бачимо, що таких переважна більшість, лише невелика частина тут на Заході, я маю на увазі, в першу чергу, чоловіків, коли жінок спасали, це тут питання, тут коментарів не потрібні, а чоловіків, навіть відвізши жінок за кордон, поверталися в Україну, йшли на фронт, йшли на війну і захищають на сьогоднішній день свою неньку Україну. Це, я вважаю, таким великим мірилом, чого ми сьогодні достойні і наскільки ми з вами виросли в плані любові до своєї батьківщини, в плані турботи про свою батьківщину і готовності не тільки співати гімн «Душу і тіло покладемо за нашу свободу», а зробити це дієвою. Ось це лакмусовий папірець сьогодні, війна для нас. З лютого місяця почалася, як лакмусовий папірець. Хто ми є по відношенню до цієї нашої батьківщини, про яку ми так говоримо, що ми її любимо? Виявляється, ворог хотів нас роз'єднати, а вийшло зовсім навпаки. Так, так. Це любов до батьківщини об'єднала всі, і політичні партії, і об'єднала навіть телебачення. Єдиний марафон, який об'єднався, не конкурували, тому що людям треба говорити зрозуміло і зріло. І навіть наша влада, яка часто по історії десь випадала в осаду, коли подібне щось появлялося, президент сказав, от я, от прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, от ми є на місці. Нам стало зрозуміло, що керівництво в нас є, і ми готові захищати свою батьківщину. Це побачили наші європейські партнери. І, власне, почали допомагати. Але не було б на це волі Божої, не було б наше бажання з допомогою Божою відстоювати нашу Україну, я впевнений, що нічого б нас цього подібного і не відбулося. Любов перемогла все остальне, що навколо нас страхало і якби лякало своїм невідомим завтрашнім. Владико, а на вашу думку, настільки українське суспільство нині стійке? Тому що, знаємо, ворог намагається застосовувати різні інформаційні вкиди, ці ж обстріли критичної інфраструктури, щоб українці виходили на протести, ще немає електроенергії. На вашу думку, є щось таке, що може ще нас роз'єднати і зламати? Чи ми вже все пройшли? Знаєте, віра ж об'єднала навколо цінностей. Цінність – це наша держава, наше життя, збереження життя. А все остальне – винахідливість, навіть по відношенню до інфраструктури. Ми ж все одно навчилися, як вирішувати ці питання, не тільки генератори, а можливість захистити станції, можливість економити, можливість жити при любих обставинах. І, як виявилося, ми достатньо тут
маємо гарний хист, як ці питання швидко вирішувати. Навіть ось ці дні, які ми сьогодні бачимо, вони в нас із світлом. Менше перебоїв є, показують по Україні. Перебоїв менше. Навчилися, тому, я думаю, нові труднощі просто дадуть нам черговий поступ ще щось придумати. Я навіть знаю тепер, як мене приємно здивували, як наші навчилися захищати великі станції. Просто все оригінально виявилося простим. Ну, до нього треба було дійти. Війна нам підштовхнула нам робити ті речі, які треба було робити раніше. Я вірю в наш народ, вірю в їхній хист. Наш індивідуалізм однозначно допоможе нам здолати усі труднощі з допомогою Божою. Нині в інтернеті є такий флешмоб, люди розповідають про себе 23 лютого і про себе нинішніх на кінці цього року. Можливо, ви побачили в собі якісь зміни, можливо, якісь трансформації відбулися? Поділіться, будь ласка. Так чітко про себе важко сказати. Швидше всього, про кожного з нас можуть сказати зі сторони. Зміни... Та, звичайно, все міняється. Ну, акценти робиш на якісь певні питання. Напевно, перше, що змінив своє ставлення до військових. Раніше це було, ну, військові, так як військові. Зараз, коли йдуть військові, хочеться уступити місце, підходиш з ним, розмовляєш, благословляєш. Люди змінилися в своєму прагненні допомогти. Тобто волонтерство, капеланство, благодійність просто як така узагальнена. Нема чужої біди по відношенню до переселенців, до ранених, до дітей, до дорослих, бажання допомогти. І ми, власне, наші храми сьогодні, навіть на зимовий період, ніколи себе не вивели, але я благословив, щоб кожен із храмів в Волині, особливо в містах, був пунктом незламності. Пунктом незламності. Там, де є це можливість зробити, ці храми стають пунктом незламності. Не тільки наше Міністерство надзвичайної ситуації робить ці пункти, не тільки влада, а й церква теж відгукується. У нас, власне, біля собору ми кормимо набагато більше людей, які приходять, які, власне, потребують цієї підтримки, мають можливість поїсти, а інші мають можливість зігрітися. Тобто для людей одіваємо і так далі. Тобто це нове служіння, яке раніше церкві було менш притаманно, бо не було такої гарячої потреби от іменно в цих питаннях. А як ви це бачите? Який вигляд це має мати? Пункт незламності? Чи це якась... В першу чергу, приміщення, яке є безпечним від авіаударів. Це саме перше. Друге, приміщення, яке тепле. Ну, це в підвалі десь. Це підвальна частина, звичайно. Ми маємо, храми більшості будувалися з підвалами. Це тепла частина, це частина, яка вимагає менше генеруючої енергії на той випадок, щоб не обігрівати, а лише давати світло. Тому ось це таке нове, яке ми використовуємо зараз для блага самих же людей. Наші храми, практично всі храми, які мають бомбосховища, працюють і як бомбосховища, і центри незламності, і все, що потрібно. Тут у нас така тісна співпраця із тими, хто забезпечує, і люди мають можливість, ну, використати ці приміщення не тільки в плані богослужбового потреби, да, а от чисто побутового. А вже десь вони запрацювали, чи це тільки от в процесі ще? Ну, пункти незламності з'явилися, коли з'явився холод. Пункти при церквах. Пункти при церквах людям допомагали, починаючи з початку війни, тому що перехисток давали біженцям. Потім з біженцями менш-більш питання, скажімо так, вирівнялося. Почалася допомога благодійна. Ми співпрацювали, більше співпрацювали з гуманітарними організаціями, вони більше їздять на фронт, ми можемо тільки допомагати тих, які є на місці. А вже те, що стосується на це туди. Зараз у нас такий великий проєкт, який ми вже починаємо здійснювати, це кордон. От кордон між Білорусією і Україною на пожертви парафії нашої Волинської єпархії. Ми практично вже закупили матеріалів на 70 метрів
вагонних метрів кордону, оцієї великої стіни. Ага, то ви теж будуєте стіну? Ось 70 метрів вже поплатили, маємо коштів на 100 метрів і далі продовжуємо збирати. Тобто ми долучаємося до фінансування будівельних матеріалів, які потрібні для будівництва стіною між Білорусією і Україною. Тут це участь церкви, це ми вже на 70 метрів вже проплатили. І продовжуємо збирати кошти, тому що не всі зразу можуть виробити, і тому по мірі потреби ми будемо це проплачувати. А яка буде кінцева довжина цього кордону, щоб проплатити безпосередньо наша єпархія, ми це скажемо наступний раз. Але ось таке нове служіння співпраці з прикордонниками в такому напрямку, не лише духовне опікунство над військовослужбовцями, а безпосередньо. Тому я дякую командиру прикордонної служби за таке порозуміння. Ми до нього звернулися з проханням. Він сам молодець, але ми вирішили в цьому плані допомогти і навіть в цьому питанні приймати активну участь. Рік назад могли б подумати, що будете ще от збирати гроші, матеріали на будівництво кордону з білорусами? Ну, я набагато не уявив собі, що на це прийдеться збирати кошти. Ну, але життя відкрилося по-новому. Ми готові до будь-яких викликів, тому що ми знаємо, що життя на землі – це час випробувань. А якщо час випробувань, то до них ми повинні бути готові. Церква, священнослужителі – це воїни Христові. І вони завжди готові до всіх випробувань. Ми віримо, що ми їх достойно пройдемо з допомогою Божою. Ви вже трішки почали розповідати про співпрацю церкви та держави. Я б ще хотіла от в такому аспекті вас запитати. Часто кажуть, що церква і держава – це окремі структури. Не мають вони ніяк взаємодіяти, бо тоді буде щось не так. На вашу думку, чи правильно це і чи потрібно це в наших умовах, в яких ми живемо? Я вважаю, що церква з державою повинна бути поєднана, адже ми турбуємось про життя людей і про не лише духовне їхнє життя, а загалом життя в всій повноті. І церква з державою – це не було б такого дикої позиції, як явище московський патріархат. Бо коли держава з церквою турбується про духовний стан людей, і не було б у нас колаборантів, не було б у нас інших людей, які бажають знищити державу, в тому числі руками церкви. Тому це б вважалося, що це просто конфесія, а це церква. І можливість церкві більше потрудитися і заповнити ті питання, вирішення цих питань, які характерні для церкви. Турбота про духовний стан, благодійність, лікарні, місця доживання людей похилого віку і багато-багато-багато інших питань. Тому я вважаю, що церква повинна бути державною інституцією. Взагалі я бачу, моє особисте бачення, що повинні бути об'єднані всі православні церкви, які в свій час розійшлися відповідно державоутворення на нашій території. Це повинна бути об'єднана і греко-католицька церква, і церква на сьогоднішній день, яка називається ОПЦ Московського патріархату, і Православна церква України в одну церкву. Адже ми говоримо про одні і ті ж самі духовні речі – це любов. А якщо ми говоримо про любов, то любов не тільки до Бога, а любов до Бога проявляється любові до батьківщини, любові до ближнього. А так виявляється, що та любов незрозумілого характеру, коли священнослужителі Московського патріархату благословляють на вбивство українців. Не відповідно, це не може називатися церквою, це може називатися будь-як, але не церква. А церква повинна бути державною у нас. Це моє особисте бачення. От ви і загалом Православна Церква України закликають до об'єднання з тим же УПЦ Московського Патріархату також. Але ми знаємо, що в цій структурі вже виявили багатьох колаборантів, вже знайшли багато чого, і там реально є люди, які підтримують цю ідеологію «руского міра». Як об'єднуватися з цими людьми? Чи є у вас якийсь варіант? Тут, бачите, повинно бути дуже просте. Якщо ти підтримуєш «руський мір», якщо тобі подобається патріарх московський, ти вважаєш його своїм керівником, якщо в тебе знайшли стрічку, чи якусь знайшли літературу, чемодан, вокзал, Москва. В процесі обміну чи щось,
Той, хто живе в Україні, повинен любити тільки Україну. Хто живе в Україні, повинен визнавати Україну, її державні кордони і людей, і їх шанувати, про них турбуватися. Якщо він не хоче, дати їм свобідний виїзд звідси, і на тому крапка. Не всі в складі ОПЦ Московського патріархату є проросійські. Хтось по привичці, там дуже багато людей, в першу чергу, священників, архієреїв, порядних проукраїнських. Так склалися обставини, що вони сьогодні знаходяться в складі цієї конфесії. Але я вірю, що це ця частина, яка проти України, невелика. Для того є спеціальні органи, хай вони визначають, яка кількість людей не хоче бути в Україні, служити в Україні. З ними треба поступати от відповідним чином. Мирно, полюбовно дати можливість покинути територію України. Якщо живеш на території України, вимушений любити цю землю, берегти цю землю, захищати цю землю, і не тільки на словах, а на ділі. Ось тоді це по ділах їх пізнаєте їх. А дивіться, є ще такий момент. Є велика категорія, зокрема серед вірян і серед священнослужителів Московського патріархату, які кажуть: «Я за мир во всьому мірі. Я молюся і за одних, і за інших, я не цікавлюся політикою». Ну, грубо кажучи, це означає байдуже, під яким прапором жити. Тобто, ось таке уникання цього запитання, кого ти підтримуєш, Україну чи Росію? Немає людей, які не займаються політикою. Але ж вони так існує. Кажуть. Існує. Це обман, який пускають в ефір. Що таке політика? Політика – це інтереси двох або групи людей. Якщо людина має якийсь інтерес, вона буде займатися політикою. Які це інтереси? Вона про них проявляє. Інтересів не має тільки покійник. Всі живі мають інтереси. Інтерес жити, інтерес гарно жити, харчуватися, мати будинок – це вже інтерес. І відповідно, кому довіряти, кому не довіряти, що будувати, що розбудовувати. Є інтерес – заможна Україна чи незаможна Україна. Є інтерес. Як ти проголосуєш, кого приведеш до влади? Проукраїнського чи проросійського? Це інтерес? Інтерес. Це говорить парафіянин, за кого він проголосує. От би скоро будуть вибори. За кого ти проголосуєш? Ну, ми вже доголосувалися того, що в нас були громадяни Росії, міністрами оборони, СБУ і інших інституцій. Ми ж їх понаходили. І ми про них імена їх знаємо. Я вже не говорю там про інші посадовців, яких. Ну, тому ми ж їх привели до влади. Привели до влади. Значить, у нас був інтерес. Був інтерес. Ми їм симпатизували. Нема людей, які не мають інтересу. На вашу думку, ця така надто нейтральна позиція, вона означає боязнь підтримку Росії? Брати на себе відповідальність або лінність. І все. Але через лінність і боязнь брати відповідальність, тим самим вони проявляють позицію. Позиція нічого не робити – це теж позиція. Ноль – це теж число. Дивіться, є ще в нас така ситуація, от ми кажемо, є реально проросійський в ОПЦ Московського патріархату. Але є ще такий нюанс, що ці люди не вважають себе московським патріархатом. Посилаються на різні травневі з'їзди, собори, що ми порвали і духовно, і юридично з Москвою. Можливо, підкажете, як спілкуватися з цими людьми? Тому що аргументи на них не діють. Знаєте, жоден із людей, який залежний від алкоголю, не каже, що він алкоголік. Він залежний. І ось ті, хто залежні від Москви, розуміючи це, а живучи в Україні, вони кажуть, ми незалежні від Москви, бо ми живемо в Україні. Травневе зібрання, яке провів Московський патріархат, в загальних положеннях перший пункт говорить про наступне. Українська православна церква є самостійна, незалежна в своєму управлінні, згідно грамоти патріарха Олексія II, 90-му році, яка була видана 28 жовтня. Згідно цієї грамоти. Але якщо згідно цієї грамоти, то в цій грамоті є відповідний текст. Українській православній церкві надається право самостійно незалежного управління. Але ця грамота кому виписана? Патріархом Олексієм виписана митрополиту Філарету. Митрополиту Філарету, сьогоднішньому патріарху. Патріарху Філарету.
Якщо вона йому виписана, то там звучить далі. Бути незалежно і самостійно в управлінні, а вам одноголосно обрано її предстоятелем. Тоді Українська Православна Церква повинна повинна очолювати не Онуфрій, а Філарет. Не можна ж з грамоти взяти півречення, яке тобі вигідне, а все остальне невигідне. В наступних пунктах предстояти цієї грамоти, предстояти затверджується патріархом московським, і Українська Православна Церква з'єднана із всіма православними церквами через Руську Православну Церкву. Це те, що вони викинули із свого статуту, попереднього, старого статуту. В новому не вписали, але вписавши першу графу, дали ссилку на ті ж самі пункти, яким жили старим статутом. Тобто це обман людей через бачення статуту. Хай читають всі грамоту, грамоту, видана патріархом московським в 90-му році. От коли цю грамоту опублікуємо, то не можна з грамоти тільки півречення взяти, бо там ті слова, які не підходять, вирвати з тексту. А все остальне тобі не підходить. Тоді грамота неправильна. А якщо грамота правильна, то весь текст грамоти треба дотримуватися. А цей грамот, весь текст грамоти і свідчить про те, що вони філія Російської Православної Церкви в Україні. І все. Тобто нині якийсь такий тупик для московського патріархату? Для московського патріархату нема ніякого тупіка. В них сьогодні один вихід – об'єднуватися з ПЦУ. Ви думаєте, вони цього хочуть? Питання, чи вони хочуть третє, ми кажемо, що говорить законодавство. Законодавство церковне, їхні правила і постанови. Вони говорять, що вони російська церква. Церква російська, згідно українського рішення Верховної Ради, постанови Верховної Ради, є заборонена. Я думаю, що Конституційний суд, на розгляді якого стоїть питання утвердження цього положення, прийме державницьку позицію і затвердить рішення Верховної Ради. От, я думаю, що на наступному тижні вони до Нового року вимушені в Конституційний суд прийняти якесь рішення, яке вони придумують. Ми побачимо. Чому? Тому що з Нового року Верховна Рада вже є законопроект про не лише по відношенню до назви, а взагалі заборонити діяльність. І тому Конституційний суд залишиться в такому некрасивому положенні. Вони ще перше питання не вирішили, а вже назрівати буде друге питання. Тому не вимушені будуть прийняти рішення по першому питанню, бо до них звернуться і по другому питанню. Я впевнений, що тут Україна і українське переможе. Побачимо рішення Конституційного суду. Дивлюся в камеру і чекаю від них державницької позиції. Чимало вірян і священників у ПЦМП кажуть вже давно, що на їхню церкву відбуваються гонєнія. На вашу думку, чи реально вони відбуваються? Це обман суспільної думки. Ніяких гонінь на російську церкву немає. А якщо вони мають на увазі про те, що парафії з них відходять, то це їхні проблеми. Парафії приходять до нас. Не ми їдемо до цих парафій і кажемо, переходьте до нас. А парафії безпосередньо звертаються до мене з проханням. Просимо прийняти нас до складу Волинської єпархії Православної Церкви України. І я приймаю їх. І вони проводять збори, вони заводять протоколи. Це їхнє рішення. І в більшості парафій 90% людей, які готові до такого об'єднавчого процесу, а 10% не до кінця поінформовані, ще вагаються, потім переходять. Тому, якщо проблема в їхній середовищі, то гоніння кого на кого. Всередині вони в себе, ці тертя в них є. Не між нами і ними, а тертя всередині них. Тому що частина хоче перейти до нас, а частина ще не хоче перейти. І та частина, яка не хоче, дуже мінімальна. Декілька чоловік буває парафія, або 100% переходять. І громади, люди набагато розумніші і прогресивніші, на жаль, чим священнослужителі. А до вас зазвичай? Ось в нас з лютого місяця на сьогоднішній день прийшло більше 40 парафій. Більше 40. І лише 4 священнослужителі. І лише 4 священнослужителі. Люди розумніші. От вони з Росії вийшли, а русський мір з їхніх душ не вийшов російських священників. Але це нас абсолютно не лякає. У нас діє Волинська православна
Богословська академія. І кадрами ми забезпечуємо, тому запрошуємо усіх до Волинської єпархії, всіх парафіян, закликаю до об'єднання. І кажу вам, ми до вас направимо молодих, гарних, талановитих богословів і священнослужителів. Не бійтеся, що ви залишитеся без парафіян. І залишитеся без священнослужителів. Ось парафіяни, які вирішують перейти чи вагаються, от якраз хотіла запитати, до вас їдуть переважно уже з прийнятим рішенням, чи ще от проконсультуватися? Приїжджають громади, які приїжджають до представники, активні представники цих громад, які запитують, як правильно треба провести відповідні збори і зміни документів. Ми їх інформуємо, а є такі, які вже навіть, я можливо, одну десяту, які приїжджали до нас, 9 десятих самоорганізовуються і приїжджають вже з готовими протоколами. 9 десятих самі. А одна десята тих, яких я приймаю, чи там мої помічники приймають, і розказують, кажуть, треба такий документ заповнити, оце треба так оформити, їх же треба зареєструвати в обласній державній адміністрації. Тому в нас проблем абсолютно немає. І протистоянь немає в селах. Якщо нема провокацій зі сторони Московського патріархату, то і протистоянь немає. Із 40 громад, 2-4 у нас якісь такі були складніший процес переходу. Все остальне пройшло мирно, спокійно, і ми бачимо, що це правильний еволюційний процес, якщо немає підштовхування процесу з боку. Ну, відомо мені кілька випадків, де храми були зачинені там по кілька місяців, деякі по півроку, тому що то з документами, то не віддають статут, то люди в селі сваряться, дуже страшно, там з вилами були і все таке. У нас, на жаль, виникло такий симптом, що агресивна меншість, не дає можливість спокійній, врівноваженій більшості ввійти в храм. Просто агресивна меншість. Люди толерантні в нас, і просто двом-трьом задиракам вони просто не хочуть робити якісь перекрі моменти і чекають, поки ті усвідомлять, що вони не праві, і зроблять все по-правильному. Тому в цих селах процес оце йде довше. Крики, шуми там і так далі. Але воно з часом проходить, заспокоюється, люди миряться і ходять в один храм на молитву. Але є ще й така ситуація, коли там МП починають правити десь по хатах, десь старі. Це ті люди, які залишилися за священнослужителем. Так, але на вашу думку, який це може мати наслідок? От в селі таке розділення. Люди реально сваряться, не говорять одне з одним. Буває ж таке? Повинні вони усвідомлювати, що церква Московського патріархату на території України є неканонічна, неблагодатна і поза законом, і державним тепер, і церковним законом. Їх не визнають жодна із гілок православних церков. Взагалі вони не визнані як окрема організація, яка називається УПЦ. Поза законом, тому що їхню назву заборонила Верховна Рада. Вони взагалі поза законом. І наслідки такої діяльності, відповідальні за ці наслідки, вони повинні усвідомлювати. То, що вони організовуються, то вони зорганізовуються як просто спільнота людей, а не як церква, не як громада, не як релігійна організація. Закон в нас дозволяє збиратися людям, якісь звершувати, навіть якщо вони не громада. Але це просто якісь окремо взяті зібрання. Якщо вони претендують на назву якоїсь релігійної організації, тоді вони секта, яка збирається сама по собі, не заявляючи, хто вона і що вона, і що вона представляє, до чого вона кличе. Це не є релігійна організація. Вона вороже настроєна проти України, вже не може називатися церквою. Вона не є зареєстрована в органах державної влади. Вона не визнана жодними православними церквами, як самостійна церковна організація. Хто це? Група сектантів. Але ж ПЦУ хоче об'єднуватися? Ми бажаємо об'єднуватися. Ми розуміємо, що от такі заблудші підупавші мають право на єднання. Кожна людина має право на об'єднання. Це вони зараз в такому стані Московського патріархату. Але ми кажемо, залиште ось це непотрібство кланятися Москві, давайте об'єднуватися і працювати на Україну. Ось і все. Перестаньте кланятися Москві. Киньте цих лживих пастирів, які вас тягнуть до Москви. Повертайтеся лицем до своєї неньки України.
Ми раду всіх приймаємо. Сподіваюся, що хтось дивиться і дослухається до ваших слів. Щодо перевірок СБУ, такий резонанс суспільний відбувся, але от як для вас те, що знайшли там, і те, що повідомили Служба безпеки України, це щось нове для вас? Чи це не стало для вас чимось? Ні, це те, що зробила Служба безпеки України, це запізніла дія в років 8. Років 8. В нас є таке поняття, каже, не було політичної волі. Не було політичної волі держави, не було політичної волі керівництва СБУ, що є їхнім безпосереднім завданням. Сьогодні, значить, нормальні прийшли керівники в СБУ. Я так можу сказати. Є нормальна політична воля президента України. І відповідні відбулися дії, що ми не знали про партійців в Верховній Раді, хто працює на Москву. Хіба ми не знали про священнослужителів, не чули їхні проповіді, чули, а не було політичної волі притягнути їх до відповідальності порушення чинного українського законодавства. Сьогодні ця політична воля її притягує відповідальності і знаходимо підтвердження, що про те, що ми чули, є правда. Колабораціоністи, пособники тероризму, ну і багато-багато інших закидають їм звинувачень, тому сьогодні треба діяти в межах чинного українського законодавства. І попередньо я сказав варіант. Або покаються і працюють на Україну, або ми можемо максимально проявити лібералізм, це дати їм можливість покинути територію України, їхати туди, до тієї країни, яку вони люблять. Будь ласка. Як ви вважаєте, є політична воля на щось більше, крім просто обшуків? Чи завершиться вони взагалі увінчаються? Я якраз чимось хочу благословити наших силовиків на щось більше. На об'єднання, на вичищення релігійних організацій від подібної літератури, діячів і сприяти об'єднанню в одну церкву. Тому що імператор в старі часи ще, встановлення церкви, імператор відігравав велику роль в встановленні догматів віри і єднання самої церкви. Ми бачимо, при сприянні держави церква має можливість об'єднатися, тому що сьогоднішній президент заявляє про таке бачення, тому я думаю, він може бути, цей президент, теж пошанований церквою, як не тільки відстоювач територіальної цілісності нашої держави, а й великий друг церкви і її наступних кроків утворення в одну велику українську церкву. Я йому вірю. Згадується одна історія, яка випливла під час обшуків в Буковинській єпархії. Застали священнослужителя з якимось, як написали, мальчик в трусиках. Я не знаю, чи реально там щось було, чи це, кажуть, заставили роздягнутися. Але якщо так, то як церква взагалі може це прокоментувати? Такий інцидент. Я не можу це прокоментувати, я там не був. Гріх є гріх. Якщо вони вчиняли, треба з'ясувати, якщо це був якісь гріховні діяння вони робили, то церква повинна на них відреагувати як на гріховні діяння. Якщо це має якусь політичну окраску, то це повинні реагувати політики. Для того, щоб когось звинувачити, треба мати на це предпосилок. Хто там з ким, я ж не бачив, хто з ким спав, хто з чим там займався. В одній кімнаті люди можуть знаходитися з різних причин. Просто проживати, грішити в цій кімнаті, чи щось замислювати в цій кімнаті. Ну, от ті, хто їх впіймав, скажуть, ми впіймали їх ось на тому. Це є порушення закону? Є. Відповідальність. Займалися якимись там певними речами. Це є порушення церковне? Є. Покарання за як це. Реакція. Я не знаю, чим вони займалися. Треба ж спочатку, щоб їх звинувачили, в чому вони займалися. Якщо вони покарання є церковне, лишити сану, наприклад, позбавити його, там виганяють з монастиря, якщо це послушник, там був, наприклад, там монастир чи кімната. А якщо це священнослужитель, забороняється в священнослужінні в таких випадках. Якщо це вони робили якісь аморальні вчинки. Я
це всі говорять так з намьоками. Ну, але намьок – це ж не звинувачення. Звісно. Вони будуть конкретно, чим вони займалися. У нас діє презумпція невиновності. Так, звичайно. Тому я можу лише сказати лише те, якщо законстатують не з намьоками, а скажуть конкретно, люди займалися отаким-таким. Це відповідальність є кримінальна, є, хай притягують. Моральна відповідальність є, є, хай відреагує на це церква. Та й все. А чи не псується імідж церкви загалом, там відкинути патріархат? Знаєте, церква є свята і непорочна. Церква – це зібрання грішників, які хочуть стати святими. Зібрання грішників, які стати святими. Якщо грішник не виправляється, він подібний до геляки, яку відсікають від стовбура і очищають. Якщо вона хвора, її лікують. Але церква є свята і непорочна. Можна сказати, а як ви називаєте церкву святою, як там діє божественна благодать? Якби церква жила за рахунок віруючих людей в плані моральному, і ми бачимо це безобразие, про яке ми думаємо, догадуємося, то вона б давно розвалилася. А якщо церквою опікується Дух Святий, то церква живе, і те, що в неї мертве, і те, що в неї не потрібне, вона його буде викидати із себе. Як організм бореться з хворобою, яка в нього, викидає із себе те, що захворіло. І так церква буде очищатися від людей, які ведуть нехристиянський спосіб життя. Обшуки відбувалися і в Зимненському, Чарторийському, Милецькому монастирях в Волині. Чи бували ви там, чи знайомі ви з намісниками? І, можливо, були якісь розмови про об'єднання чи тому подібне? Я не зі всіма знайомий, з деякими керівниками цих монастирів я знайомий, не зі всіма, з деякими розмовляв. На сьогоднішній день я поки не бачу такого активного з їхньої сторони кроків на зближення і на розуміння. Їх ще недостатньо торкнулася біда, недостатньо вони дозріли, щоб робити якісь кроки. Але контакти такі є з окремими монахами, з окремими керівниками. Не буду називати їхні імена, і для їхнього ж блага. Але контакти такі є. Є такі настрої по об'єднанню. Такі є. Приїжджали, мав особисті зустрічі. А з Стефанією знайомі? Так, з нею знайомі персонально розмовляли, спілкувалися, бо вона тут давно пересікалася з матушкою. Вона достатньо прогресивно мислить. Я якраз її як черниці і гумені, вірю, що вона правильно зорієнтується в даній ситуації. Правильно зорієнтується. От на неї я покладаю надію, що вона правильно зорієнтується. Але якщо помиляюся, я погано її зрозумів. Досить довго орієнтується. Так. Є в нас такий одіозний представник УПЦМП, як Павло Лебідь. Він також з Волині родом, намісник Києво-Печерської лаври, відомий такими дивними, абсурдними заявами. Заявами і поведінкою. І поведінкою теж. Чи знайомі з ним? Так, знайомий, і мав можливість з ним спілкуватися на одній зустрічі, такій загальній. Ну, можна сказати, що в звичайних умовах звичайна людина часто правильно мислить, правильно розказує. Чому так зараз заявляє себе веде, мені важко його сказати. Я не так багато з ним спілкувався, це було такий напівофіційний захід, і ми просто там порозмовляли з ним та все. Тому мені важко сказати, чому він себе так веде, що він хоче і що стимулює його до такої поведінки. Не знаю, коментувати не буду. Я вірю, що він патріотичний волинянин, і скільки б його вітер не хитав, а він все-таки буде горнутися до України і прийме правильне рішення, яке Києво-Печерська лавра стане українською і перестане кланятися Москві. Ну, от мені віриться. От з останніх його заяв, ну це не заява, це на проповіді, він заявив, що ніби там закінчується термін оренди двох приміщень. Лаври. Так, і ну, піднеслося так, що ніби забирають це
у них, на вашу думку, як буде взагалі? Не забирається, а держава розпоряджається своїм майном так, як треба. Якщо вони себе асоціюють з російською церквою, а держава це хоче передати українській, що тут поганого? Ви уявляєте, що в Москві в свій час Київському патріархату передали Стрітинський монастир? Не дуже. Чи Свято-Троїцьку лавру? Ви це можете собі уявити? На Спідногінському, коли були парафії Київського патріархату, коли вони щось там сказали про українське, прийшов ОМОН, розігнав монастир, школу, забрав центральний храм. От так в руски довго не розбирається. А ми толерантністю дозволяємо колабораціоністам сидіти в центрі Києва. Для мене це величезне здивування, як і наявність в Почаївській лаврі. Аналогічно, тут поряд. Тому сподіваємось, що тут правда переможе кривду. Ми з вами якось вже говорили про Почаївську лавру в цій студії. Ви виросли біля неї і казали, що там намішані народи. Там росіян присилали. Там багато росіян, українців, молдаванів. На вашу думку, чи змінилося щось нині? Чи змінилося щось після перевірок там? Я сьогодні, завдячуючи СБУ, всі принишкли, не так агресивно почали говорити проти України. Я думаю, що деякі... А говорили в Почаївській лаврі? Так, агресивно вони сприймали. Сьогодні вже помірковано відносяться, якщо бачать, що ти з ПЦУ, спокійніше так. Принишкли. Ну, я думаю, що... Це ще потрібен час, щоб вони так більшості своєї дозріли. Контактують, але принишкли. Покаяння ще в них не видно. Маю на увазі покаяння в плані по відношенню повернутися лицем до України. Ще поки не бачу. Ви давно там були? Півтора тижня тому назад. Що скажете про ці відвідини? Ви туди як парафіянин чи як митрополит? Ну, давайте так скажемо, що я пішов поклонився святиням. А от з ким розмовляв, не скажу. У вас запитували, з якого ви патріархату там часто? Ну, я розмовляв з тими, хто мене знає. Тому мені не треба було запитувати. Я записки туди не подавав. Я приложився до святині і пішов. А як ви думаєте, це нормально, коли запитують, з якої ти церкви? Якщо ти з тієї ще їм не подобається, то вони не пускають. Людина приходить не до церкви, людина приходить до Бога. І незалежно від хто вона і що вона, ти повинен задовольнити її духовні потреби. Це ж не партійні збори, до якої партії ти прийшов. Якщо запитують, з якої ти церкви, то це вже не церква, це партійна організація. Якщо в лаврі запитують, з якої ти церкви, значить це не лавра, це лавра політичної партії, яка називається Московський патріархат. Тоді це не церква, тоді туди нема чого записки класти і немає чого туди йти. Ми про Почаївську лавру почали говорити. На Тернопільщині, я знаю, що ви звідти, нещодавно в новинах побачила, що село Лосятин ваше прийшло на 25 грудня, як то кажуть у нас. Вирішило на святкування перейти... Різдва Христового 25 так. грудня. Так, от, власне, якщо говорити про цю тему, то що скажете? Яким було Різдво 25 грудня в соборі? Радісним, веселим, оптимістичним, натхненним, велелюдним. І мені приємно, що наші волиняни, парафіяни, лучани правильно реагують на не то, що виклики, а на сьогодення. Це їхня реакція на сьогодення. Йде декомунізація церковного календаря. Є такі, які з російського, кажуть, що з російського впливу вийшли, а руський дух із їхньої душі не вийшов. Всі, хто святкують Різдво 7 січня, це ті, в кого руський дух не вийшов з душі. Ну, я не згідна з вами. Маєте право. Тому що згідно церковного календаря, всі Різдво Христове святкують під 25 грудням. Всі богослужбові книжки прописані під 25 грудням. Тільки календарі різні. Календарі різні, але календарі – це календарі, а ми ж повинні жити по тому, що ми сповідуємо, а не календаря ми сповідуємо. Впираємося в цифру,
чи ми говоримо про дух. Вся православна спільнота європейська святкує 25-го, вся християнська спільнота 25-го, а ми хочемо з ворогом разом 7-го. Ви уявляєте, що ви будете за одним столом 7-го числа сидіти, кутю їсти, а з тієї сторони ті, хто вбивають наших воїнів. Вони теж 7-го числа будуть їсти. Я також прихильниця переходу на новоюліанський чи григоріанський календарі. Але ми з вами раніше говорили, як же справа звички. Деякі люди ще не встигли. Я кажу в процесі, якщо ти ще по звичці будеш ходити, це ж нічого страшного. Ну, коли ти впираєшся і кажеш, що це неможливо змінити, от цьому проблема. Звичка, ми також 7 числа будемо служити. Для тих, хто звик. І я розумію, що це може пройти рік-два. Для тих, хто звик і змінить звичку, ми з храму нікого не будемо виганяти. Ми будемо служити і так двома календарями. Але ми говоримо, що повинен цей перехідний період пройти дуже короткий, не на десятиліття, рік-два, не більше. Рік-два, не більше. Ось тоді ти свідомий українець. Якщо ти цього не зробиш, то взагалі ти не можеш, взагалі ти не придатний до зміни. Взагалі ти не придатний до зміни до всього. В електронному варіанті, в політичному варіанті, в економічному варіанті. Є технології, які рухаються вперед. Є трактор, який можна обробляти землю. Всі кажуть, давайте моя мама купала лопату, я буду купати лопату. І ви ж не захочете, бо так привикли, так колись було. І хтось багато по селах так практикує. Лопатою зганяє всіх, бо треба лопатою картоплю купати. А хтось має згідно нових технологій. Ви згадали про село. Якщо в Луцьку ми бачили, було дуже багато людей в храмі, а яка ситуація по області, що можете сказати? Ви знаєте, що сільські люди більш прогресивніші, ніж міські, як виявилося. У нас біля 20 громад, які заявили не лише про Різдво Христове, а про те, що вони бажають змінити повністю календар на протязі року. З 20 громад, які подали, склали на загальних зборах такі протоколи і звернулися до мене з проханнями. Я ці прохання зараз позбираю і віддам, відповідне прохання напишу, віддам на рішення Священного Синоду, що цим людям, якщо вони так бажають, жити разом з матір'ю церквою, то вони мають на це право. Вони нічого з такого лишнього не хотять. Тобто люди хотять змін. І війна зараз – це якраз той особливий загострений час, коли ми гостро реагуємо на всі проблеми, і якраз є час, можливість змінитися. Більше того, ми розуміємо, що серед вірян, серед священників є різне бачення. Навіть серед єпископату є різне бачення. Є ті, хто фанатично підтримує 7 січня, є ті, хто хоче зміни на 25 грудня, є ті, хто дивляться так і інакше. І щоб підсилити нашу позицію авторитетами, одна із громад звернулася до Вселенського патріарха, і він наклав резолюцію, що він підтримує ідею перехід повністю на календар. Тобто вони звернулися до Вселенського патріарха, щоб це було аргументом для тих, хто непоступливо думає винятково про 7 січня. Наприклад, держава наша приймає якийсь закон і каже, так, ми закон цей приймемо, але хай, яку думку має Венеціанська комісія? Вона не приймає для нас закон, а вона каже, закон нормальний. І ми кажемо, все, є ще один авторитетний представник, який сказав, що цей закон нормальний, Верховна Рада приймає. Так ось, для того, щоб Священний Синод і архієреї, які на ньому будуть приймати рішення, мали такий аргумент, вони сьогодні мають, що і сам Вселенський Патріарх благословляє таку зміну для тих, хто готовий. Це буде довший час, не може бути там однозначно для всіх, бо ми розділимо суспільство. А ось еволюційно, поступово, це можливо. І люди наші прогресивні, як кажуть, сільські, найбільш прогресивніші. Але я вірю, що ця хвиля піде, і не буде в нас ніяких проблем і розділень, тому що зрозуміли, що треба міняти, і треба мінятися, і все в цьому світі міняється. Не міняються догмати церкви, а все остальне – звички, обряди, календарі – мають право на зміну. А дивіться, ще такий практичний нюанс. От ці парафії подали там рішення зборів чи чого, що вони хочуть перейти на новий календар.
Ви подасте це для синоду. Для рішення священного синоду. Коли він збереться? В лютому місяці. Священний синод, він вимушений буде, тому що хвиля пішла по всій Україні. Причому, що тут ПЦУ буде диктувати, якби, першість свою в цьому плані швидше рішатися. І остання зустріч, яка була між митрополитом Епіфанієм і митрополитом Святославом, говорить про те, що греко-католицьке середовище до цього готове до зміну календаря. Тому я думаю, що цей процес піде і створена міжконфесійна спільна комісія по календарній реформі. Як колись казав один із політичних діячів, процес пішов. А з цим парафіям, от уже після святкування Різдва по-новому, вони і далі можуть за новим календарем служити? Чи їм треба дочекатися цього рішення синоду? Ну, в основному це дочекатися рішення синоду, і, в принципі, вони собі можуть служити. Людина може служити, священнослужитель може служити кожен день. В цьому ніяких нема проблем. Найбільше свято зимове – це, звичайно, Різдво Христове. Це воно буде відрізнятися. А далі водохреще. У нас люди все одно приходять за водою і 18 числа, і 19 числа січня місяця, і лютого 15 числа на Стрітення приходять за водою. На кожну потребу люди беруть собі воду і в інші дні. І велике освячення, і мале, воно зовні нічим не помітне. Тому я думаю, що в цьому проблеми не буде навіть набрати води. Якого хочеш числа, ми тобі освятимо воду. Чи 18-го, чи 19-го, чи якісь в інші дні. В цьому нічого проблем, в інші проблем немає. А колядувати ми колядуємо вже. А прославляти і вітатися по Різдвяному, вітати Спасителя з його з ним народження, ми робимо це вже. Тому я не бачу ніяких абсолютно проблем в майбутньому. Владико, знаємо, що триває у Свято-Троїцькому соборі реконструкція. На якому етапі, поділіться? Ми вперше торкнулися реконструкції цього собору в плані іконопису, тому що це він раніше не був. Пізніше в його в 90-х роках вже 20-го століття пробували щось малювати, але це було поспіх, непрофесійно до цієї справи віднеслися. І тому це весь цей письмо, все це відпадало. І коли постало питання на сьогоднішній день розмалювати храм, то ми вирішили віднайти волинський іконопис. І це зайняло багато часу. Потім матеріали, з яких ми робили підготовку, вимагали перепровірити їх, наскільки вони міцно будуть триматися. Тому що іконопис – це дорога, дуже річ. І коли ми все це випробували, зробили аналізи із Німеччини, і наші фахівці на основі мінералів, які там знаходяться в цій штукатурці, в матеріалі, який їм будуть надавати, отримали експертне заключення. Лише після того ми знайшли технології, як ми будемо підготовлювати, як займатися іконописом. На сьогоднішній день цей іконопис, який є, максимально наближений до волинського іконопису. Тому що як такого окремого волинського іконопису не існує, але характерні для Волині риси церковного іконопису існують. І ось ми їх зараз вивчаємо. В першу чергу іконопис Волині був характерний, що розписувалися своди наверху, небеса розписувалися, а стіни були голі. В більшості білі храми, чисті храми, були навісні ікони, на навісних іконах були рушники. Ось це загально прийняте. Візантія до нас принесла і настінний іконопис. Для неї було характерно. Ми ближче контактували з Європою, тому це була спільність із Італією. А потім все це перемішалося. Перемішалася католицька культура, італійська культура, це різні культури. Візантія, Росія, Німеччина, Польща, особливості політичного характеру наклалися на цей самий іконопис. І збереження пам'яток в тому числі. І тому на сьогоднішній день ми вже розписали дві бокові частини і... От, я думаю, що Новий рік, за Новий рік ми вже зможемо взяти рештовку із вівтаря і побачимо все те, що є. Характерна особливість цього іконопису, що ми залишили простір для історії церкви, історії Волинської єпархії, як він називався. Подібно, як історія не в письмі, а в письмі, історія в силуетах. Ну, скажімо так, приблизно,
як в Єгипті писали, от фігурами писали історії, розповідали розвиток Єгипта. Тому цю практику, це загальна практика, наскельні зображення, вони теж говорили. І ми використали такі подібні речі, були в нас на Волині. Це з дерева вироби, на камені всяке висічено. І ми це вмістили на... Це не типово для іконопису, але ми втілюємо все те, що було призабуте. Зараз ми відновлюємо. Відновлюємо церковний іконопис волинський. Ми зараз відновлюємо, працюємо над піснеспівами церковними волинськими. Вони були і були призабуті. Але маємо ще таку сумну звістку, багато сумних звісток, що багато храмів зруйновані взагалі, і богослужіння там не відбувається. Це ви маєте на увазі Схід? Чи... І Херсонщину. Тобто там, де відбувається війна. Дії, так. І один з таких храмів у Волновасі, який будувала Волинська єпархія спільно з волинянами, був спільно кошт. Чи є у вас інформація, що там нині відбувається і чи плануєте? Сепаратисти храм знищили, залишилися фактично тільки фундаменти. Повністю знищили? Так, повністю знищили. Причому потім прийшли те, що не встигли зруйнувати, взяли просто спеціально, спалили. Якби вони ще використовували його, це ще було б питання використовувати, просто спалили. Вона дерев'яна, вона горить. І я зустрічався із тими активістами, які приймали участь в будівництві храму. Повстає питання. Зараз формується думка, що те, що знищено, повинно бути відновлено. Але тут як Бог дасть. Тут треба спочатку завершити війну перемогою Збройних сил України над російсько-фашистськими загарбниками. А потім вже повернемося до відновлення своєї території і будемо допомагати відновлювати ця територія, яка була під окупацією, в тому числі Волноваха. З настоятелем це Макарієм? Отець Макарій, Волноваха зараз захоплена ворогом. Отець Макарій зараз знаходиться на фронті і як капелан несе свою службу недалеко біля Волновахи, на цій частині, де фронт, напроти Волновахи, він разом із своїми парафіянами відступив, виїхали вони з Волновахи, і вони там зараз на передовій, як в нас модно казати, на нулі. Він зараз там несе своє служіння. Був ранений, попав в госпіталь, вилікували його, він не сховався, не поїхав додому, а повернувся назад до своєї пасти. Справжній чернець, справжній воїн, воїн Христовий. І веде себе зараз як священнослужитель там безпосередньо. З такими людьми ми точно переможемо. Ми його літом, початок осені, бачили, приїжджав сюди. Зараз не бачилися, зараз тільки в телефонному режимі, і то вже давненько спілкувався з ним. Так що в нього бадьорий настрій. Якщо в таких людей на передовій бадьорий настрій, віримо в перемогу. І на передовій, на нулі, як ви кажете, і в тилу бадьорий настрій і разом до перемоги. Я вам дякую за розмову і за такі цікаві ваші думки. Я думаю, що період різдвяних свят вже у нас безпосередньо розпочався і розпочинається наступними святами, які ми будемо святкувати. І тому я думаю, що Коляда, якою ми сьогодні звеселяємо з серця наших людей, Коляда, якою ми пошанували вчора після богослужіння біля фотостенду наших воїнів, Коляда, якою ми сьогодні хочемо прогнати всяку темну силу, яка літає тут над нами, Коляда, якою ми підбадьоримо себе, підбадьоримо воїнів, а найбільше, звичайно, що ми прославимо Бога Младенця Христа. Я бажаю, щоб ця Коляда сьогодні зігрівала серця кожної людини, кожної сім'ї і кожної нашої родини, малої і великої родини, яку ми називаємо наша Україна. Дякую. Христос рождається. Славімо Його. І що ж, до Коляди тоді? До Коляди. Я запрошую колядників в студії, де ми зараз і разом з вами поколядуємо. Там високо над землею зоря засіяла, плила-плила над морями, над небом стала.
Божого сина породила, в ясла положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила. Прилетіли до вертепу ангели крилаті, посідали, заспівали Божому дитяті, посідали, заспівали Божому дитяті. У центрі Луцька собор величний, завжди до себе людей він кличе. Чи то у свято, чи то у будень, завжди спішать до нього люди. І ось духовенство і в ваші оселі несемо радість на свята веселі. Прославимо Бога, коляд заспіваємо, всього найкращого вам побажаємо. У день Різдва Христового зоря з'явилась, Вифлеємі над вертепом, там зупинилась. Вифлеємі над вертепом, там зупинилась. Рознісся спів та із небес по всій вселенні, що народився Ісус Христос, сам Бог явлений. Що народився Ісус Христос, сам Бог явлений. Прийшов із неба Божий Син, Спаситель світу, він нам приніс любов і мир, його завіту. Він нам приніс любов і мир, його Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я і добробуту у вашій сім'ї. Бажаємо, щоб завжди робота була, щоб раділа вся ваша сім'я. Щоб рік, що прийшов, був кращим для всіх. Вам злагоди в домі, перемоги нам всім. Бог Вифлеємі, зоря сіяє, там грають, грають, грають янголи наші розрібні бандурі, грають янголи наші розрібні бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царіє наші розлоті бандурі, грають царіє наші розлоті бандурі. Сина родила, Ісусом назвала, там грають, грають, грають кобзай на ясеновій бандурі, грають кобзай на ясеновій бандурі. Ісусе дорогий, та це ж навіть твій, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу.
Вінчую вас цими святами, щоб ви ці свята проводили і ще не одних дочекали. Дай Боже, добрий вечір вам! Закликаю на всіх вас Боже благословення і хай щасливим буде 2023 рік. Вітання нашим воїнам, хай з перемогою вертаються до своїх домівок, а ми їх будемо чекати. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».